Олег Ляшко, Радикальна партія. Перш за все, я хочу привітати всіх добровольців із їхнім днем, який сьогодні вперше відзначається в Україні. Коли 3 роки тому розпочалась російська агресія, коли банда Януковича, недобитки якої досі сидять в цьому залі і мають змову з нинішньою владою, саме тому і сидять, так от коли ця банда Януковича знищила спецслужби, знищила армію, знищила обороноздатність країни, першими, хто стали на захист країни, це добровольці. Молоді хлопці і дівчата, добровольці, волонтери, які прямо з Майдану пішли на фронт, у складі добровольчих батальйонів, хто самостійно, хто шукав будь-які можливості, в тому числі в складі нашої фракції, Дмитро Лінько, Ігор Мосійчук, Андрій Лозовий, це ті люди, які з першого дня були на фронті і допомагали фронту. Тому я хочу низько вклонитися і подякувати всім добровольцям, всім волонтерам, всім нашим захисникам вітчизни, прикордонникам, військовослужбовцям, Національній гвардії, усім тим, хто захищає країну. Честь вам і хвала! Водночас я хотів би прокоментувати ті події, які вчора відбулися на Сході. Я хочу заявити офіційну позицію фракції Радикальної партії, мою особисту, як лідера нашої політичної сили. Ми категорично проти застосування сили у стосунках із учасниками блокади на Донбасі. Ми вважаємо, що коли влада використовує силу, це найгірше, що може бути. Треба використовувати не силу, а треба шукати компроміси, треба переконувати один одного і домовлятися. І площадка для прийняття рішень має бути тут, у парламенті. Ми вважаємо, що парламент, і ми вимагаємо від голови парламенту поставити сьогодні, прийняти рішення про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню вчорашніх подій на сході країни. Щоб ми з'ясували, що там насправді відбулося, і щоб ті, хто застосовує силу, щоб понесли відповідальність. Ми вимагаємо від парламенту невідкладно прийняти закон про окуповані території, визнати очевидні речі і унормувати це питання на законодавчому рівні. Ми пропонуємо парламенту прийняти закон про переміщення товарів через лінію зіткнення і припинити наглухо будь-яку контрабанду, будь-які зловживання, будь-яку торгівлю, якої не може бути. Але водночас ми повинні пам'ятати, що там, на окупованій території, живуть українці, наші люди. І завдання української держави – підтримати, допомогти і зробити все, щоб звільнити цих людей. Ми вимагаємо від влади не використовувати зброю проти українців, не йти брат на брата, тому що від цього виграє тільки ворог. Українці мають бути спільні, єдині. У нас один ворог – це російський агресор. Коли ми разом, ми здолаємо будь-якого ворога. Коли ми розрізнені, ворог здолає нас. Дякую. Отже, всі бажаючі виступили.